1100 кілометрів – це багато чи мало? Це точно більше, ніж будь-яка відстань в межах сучасної Іспанії або Франції. І це майже стільки ж, як протяжність сучасної України зі сходу на захід. Саме на 1100 кілометрів простяглися землі Чернігівського князівства. Від Керченської протоки на півдні до боліт Підмосков'я на півночі. Москви як міста на той час іще не було. Мене звати Володимир Пилипенко. Я кандидат історичних наук. І далі ми будемо розбиратися з історією Чернігівського князівства. В ній багато білих плям. Головні герої не лишили нам відео і фото. У нас є лічені документи, на які ми можемо спиратися. Проте, ми маємо дані сотень наукових досліджень. У нас є підказки в архітектурі, в стародавніх храмах і печерах. Зрештою, штучний інтелект нам допоможе хоча б уявити, як воно було 1000 років тому. Село Малий Листван. Зараз нічим не примітна точка на мапі за 50 кілометрів від Чернігова. Однак 1000 років тому саме тут відбулася битва, яка визначила хід історії давньої Русі та призвела до формування Чернігівського князівства. Головні герої – той самий князь Ярослав, пізніше його назвуть Мудрим. Його зображення ми всі часто мали під рукою, поки з обігу не вийшла 2-гривнева купюра. І його рідний брат Мстислав, який от-от зламає хід історії. Стосунки в них були, м'яко кажучи, не дуже. От як про ті події згадував літописець. «І пішов Мстислав, а Ярослав насупроти. І зступилися в лоб варяги з сіверянами, і трудилися варяги, рубаючи сіверян. А після цього рушив у наступ Мстислав із дружиною своєю, і став сікти варягів, і була січа сильна. Коли спалахувала блискавка, то виблискувало оружжя, і була гроза велика, і січа сильна і страшна». Погодьтеся, не густо. Опис колоритний, але не надто інформативний. Але з іншого боку, чого ми очікували від монаха-літописця, який сам цих подій не застав, а розповідав про битву через 100 років після її завершення? Свідків вже не лишилося, щоденників ніхто не вів, але подія була справді важлива, тому хоч щось про неї написати таки треба було. Листванська битва стала фінальним акордом у серії братовбивчих воєн, які точилися після смерті Володимира Святославича. Це той Володимир, який охрестив Русь і отримав прізвисько Великий. Він кілька разів був одружений. Якщо вірити літопису, а робити це слід дуже обережно, то дружин у Великого князя Київського було 6. Звісно, не одночасно. І дітей князь мав багато. Літопис говорить про 12 синів. Не виключено, що їх було значно більше. Але літописець обрав число 12, адже воно несло сакральний сенс. Князя Володимира Святославича православна церква вшановувала як хрестителя і людину, що принесла світло праведної віри на Русь. І у нього, як апостолів у Христа, було 12 синів, яких старий князь розіслав у різні міста представляти його владу. А коли князь Володимир помер, то між братами розпочалася така собі гра престолів 11 століття. Тут важливо зробити кілька зауважень і пояснень. Перш за все, не слід оцінювати події давнини, виходячи з наших сучасних уявлень про мораль та родинні стосунки. Важливо спробувати зрозуміти людей того часу, виходячи із їхніх уявлень та цінностей. Війни між братами за спадок були цілком звичною справою для правлячих династій середньовіччя. Брати не зобов'язані були мати теплі почуття до своїх родичів. Вони могли мати одного батька, але різних матерів. А це означало, що за ними стояли різні політичні клани із різними політичними інтересами. Саме так сталося після смерті Володимира. Брати почали вбивати один одного. Першими жертвами стали Борис і Гліб. Бачили в Чернігові Борисоглібський собор? Так він названий саме на їхню честь. Вбив їх Святополк, прозваний Окаянним.
А його, своєю чергою, вбив уже Ярослав у результаті 4 років воєн. І став Ярослав київським князем. До того він князював у Новгороді, у тому, який на півночі Русі, ближче до Балтики і Фінляндії. Туди його відправив ще Володимир. Це в жодному разі не було засланням кудись на край світу. Новгород був стратегічно важливим містом, адже контролював початок торгівельного шляху з варяг у греки. Окрім того, Новгород був містом контакту Русі і варягів. Тож Володимир, відряджаючи до Новгорода Ярослава, доручив йому князювати у важливому центрі. Водночас, на самому півдні руських володінь, у Тмутаракані, лишався ще один син Володимира – Мстислав. До якогось часу Мстислав не проявляв зацікавленості у війнах братів за престол. Чи то вичікував, чи то і справді не був зацікавлений у цих землях і свої інтереси пов'язував із Тмутараканню. Але щось, мабуть, змінилося у планах Мстислава, і він висуває претензії на великокнязівський престол у Києві. У Мстислава прокидається бажання влади, і він явно не проти княжити у Києві. Питання лише в тому, що думають про це кияни, ну і сам Ярослав. Розсудити братів мала битва, саме тут, біля Листвина, що й відбулося восени 1024 року. Мстислав із своїм військом прийшов до Листвина з Чернігова. Достеменно не знаємо саме як, можемо припустити, що верхи. Це кілометрів 40. Хто був у його війську? Місцеві воїни-сіверяни, найманці з південних степів і його власна дружина. Дружиною в той час називали професійне наймане військо. Ярослав до Листвина добирався з Новгорода, і це довга, виснажлива дорога. Тут без варіантів, робити це він міг лише човнами. Уявіть собі, перевезти потрібно коней, людей, зброю і запаси провіанту для всіх. Ну і суходолом від річки до річки все це добро доводилося волоком тягнути на собі. Його військо складалося переважно з варягів, найманців зі Скандинавії. Дорогою до Києва Ярослав планував десь перестріти молодшого брата. Дійшов з військом до Любича, звідти було 2 варіанти логістики. Дніпром у напрямку Києва, а потім проти течії Десни до Чернігова. Або ж маленькою річкою Моравля до верхів'я Білоуса і далі течія допоможе дістатися до Чернігова. Що ж Ярослав? Обрав другий варіант, і брат його перестрів у дорозі. Мстислав обрав для бою вузький перешийок між річками з низькою болотистою місцевістю. Саме тут важкоозброєна піхота вікінгів не могла повністю розгорнути свої бойові порядки. Натомість легка піхота Мстислава діяла швидше та ефективніше. Вночі була злива, що знову грало на руку Мстиславу. Уявіть собі, якщо ви середньостатистичний варяжський воїн, важите кілограмів 80, маєте ще 30 кілограмів озброєння. Під кольчугою шерстяний тільник, який намок. Як при цьому ще битися в болоті? Якщо вірити літопису, написаному, нагадаю, через 100 років після подій, то бій відбувся вночі під час грози. Основний удар варягів взяли на себе сіверяни, а дружинники Мстислава вже потім добили ослаблених воїнів Ярослава. І була сильною і страшною та січ. У світлі блискавок виблискувала зброя. Побачивши ж Ярослав, що його перемагають, побіг із Якуном, князем варязьким. І Якун тут загубив накидку золотую. Не варто уявляти собі цю битву якоюсь масштабною. Це зараз ми звикли до мільйонних армій із тисячами одиниць бронетехніки. Все було простіше. Якщо вірити літопису про взяття Києва Олегом, то Олег привів до Києва стільки війська, що вони змогли сховатися у кущах на березі Дніпра. Утримувати воїна було дуже дорого. Професійному бійцю треба було платити сріблом, деколи навіть і золотом. Ні того, ні іншого на Русі не було. Річна оплата воїна вимірювалася кілограмами дорогоцінного металу. І це ще не враховуючи колосально дорогого спорядження. Мечі, кольчуги, сокири, особливо коні, коштували як сучасна військова техніка.
Тому навіть найбагатші князі мали лише пару сотень професійної дружини. Але це була пара сотень професійних головорізів, які нічим, окрім війни, не займалися. До речі, про зброю, яка виблискувала у світлі блискавок. Ми досить непогано уявляємо, чим були озброєні воїни Мстислава і Ярослава. А завдяки археологічним дослідженням у Чернігівському обласному історичному музеї є гарна колекція середньовічної зброї. Основною зброєю середньовічних воїнів був одноручний меч. Його так називали, бо тримати меч можна було лише однією рукою. Середня довжина меча була десь 80 см. Окрім мечів, використовували кістені або ж обушки та бойові сокири. Захист воїна складався перш за все зі щита та шолома. Археологи знайшли багато давньої зброї. Ось такими сокирами були озброєні воїни Мстислава і Ярослава. Подивіться на неї. Вона маленька і на перший погляд не дуже показна, але це насправді дуже дорога штука. Перш за все зверніть увагу на її розмір. Справжні бойові сокири були маленькими. Адже удар такою зброєю був значно сильніший, ніж удар великою сокирою. Це проста фізика. Чим менше площа, тим більше тиск. Цю сокиру знайшли під час розкопок у Малому Листвині. Ярослав прийшов тоді до Новгорода, а Якун пішов за море. І послав Мстислав услід за Ярославом посла, говорячи: «Сиди ти на столі своїм у Києві, оскільки ти єси старший брат, а мені хай буде ся сторона». За результатами Листвинської битви склалася парадоксальна ситуація. Князь Мстислав, перемігши Ярослава у протистоянні за право бути головним у Києві, віддає Ярославові Київський престол. Собі ж забирає лише частину земель тогочасної Русі. Чому так сталося? Звісно, якщо не сприймати на віру повідомлення літописця про повагу до старшого брата та природну шляхетність Мстислава. Мирову брати між собою підписали за 2 роки після Листвинської битви. А ще до того бою Мстислав спробував забрати собі Київ, але кияни не впустили його до міста, а Мстислав не став його штурмувати. Чому не став і чому не впустили? Можемо лише припускати, що кияни або справді віддавали перевагу Ярославові та не бажали бачити Мстислава, або ж злякалися можливих грабунків. А Мстислав і собі не став штурмувати місто, бо штурм – це завжди втрати воїнів, а це, як ми говорили, дуже дорого. Та й чи варто рватися до того міста, де тобі чітко дали зрозуміти, що тебе не раді бачити? Всім би так. Із іменем князя Мстислава пов'язують початок Золотої доби в історії Чернігівського князівства. Це й не дивно, адже саме за його часів територія князівства простягалася від боліт під Москов'я аж до Криму. Він був без перебільшення однією зі знакових фігур в історії Русі. Але, говорячи сучасною мовою, він був не такий медійний і розкручений, як хоча б його старший брат Ярослав. Про князя Мстислава ми знаємо відверто мало. Свідчення київських літописців дуже вибіркові, а інших ми й не маємо. Ми точно знаємо, що він був достатньо талановитим і сміливим, як у військовій справі, так і в дипломатії. Тож, who are you, містер Мстислав? Найкраще до чернігівського періоду Мстислав проявив себе під час князювання у Тмутаракані. Це там, де нинішній Керч і Тамань. І тут важлива деталь. Батько відправив його туди князювати, коли Мстиславу було 7 років. Якась там Тмутаракань, скажете ви. Але нехай вас не вводить в оману назва цього князівства. Це було хоч і найвіддаленіша, але стратегічно важлива частина давньоруської держави. І чомусь Володимир Великий вирішив саме так. Тмутаракань забезпечувала зв'язок із головним союзником, із Візантією, і дозволяла заробляти великі гроші на транзиті через Керченську протоку. У Тмутаракані треба було бути вмілим дипломатом, бо доводилося мати справи з народами Північного Кавказу та візантійцями. І, мабуть, Мстиславу, який 20 років тримав там престол, це вдавалося. Та й помахати кулаками він був не проти. Про це збереглася красномовна розповідь у літописі, а його прізвисько «Хоробрий» говорить саме за себе. У 1022 році війська Мстислава зустрілися з касогами, предками сучасних адигейців. Це зараз народ Північного Кавказу у складі Росії, а в 11 столітті частина цих земель була незалежною, а інша входила до Візантії.
Касогів очолював такий собі редедя. І щоб не втрачати воїнів у бою, ватажки вирішили битися сам на сам, голіруч, без зброї. Але у ході боротьби Мстислав зрозумів, що може програти, і зарізав редедю ножем. Це як? Літопис передає його пояснення, ніби ніж у руку йому вклала сама Богородиця. Про Лисвинську битву та подальший поділ Русі з Ярославом ви вже знаєте, тож поговоримо на тему, а що зробив Мстислав для Чернігова. Ось воно, головне творіння, за яке ми маємо шанувати Мстислава як ключову постать в історії Чернігова. Спасо-Преображенський собор, який заклав Мстислав. Найдавніша зі збережених будівель Чернігова та ровесник Софії Київської. Щоб зрозуміти велич Спаса, уявімо собі Чернігів 11 століття. Розміри міста найімовірніше обмежувалися сучасним Дитинцем та нинішньою Красною площею. Всі будівлі, окрім княжого терема, який був або на місці, чи біля сучасного Борисоглібського собору, були дерев'яні та одноповерхові. Типовий чернігівець того часу взагалі, уявіть собі, жив у хатині десь 3 на 3 метри. І в такій хатині була вся родина. А у зимові холоди у будинок навіть запускали тварин – кіз, корів, собак. І от із такої землянки раз на тиждень людина приходила на службу до церкви. І церква мала її вражати. І вражала, напевно, так, як зараз нас вражають хмарочоси десь у Дубаї. А тепер подивіться на вхід. На той час рівень підлоги був щонайменше на метр нижчим. І тогочасний чернігівець бачив більш видовжені форми. Для нього собор був ще величнішим. Саме за часів Мстислава розпочинається будівельний бум. Усі райони міста збільшуються. А це потребувало шалених грошей, адже будівництво завжди було дорогою справою. Придивіться до Спасу. Він збудований із дуже дорогих на той час матеріалів. В його стінах ви побачите камінь, ось цей сірий. Його привозили сюди за кілька сотень кілометрів. Для будівництва замість цементу використовували вапно, а для цього потрібен вапняк. Його теж сюди привозили за кілька сотень кілометрів. Будували і робили внутрішнє оздоблення майстри з Візантії. Подивіться на ці колони. Вони мармурові. А на початку 11 століття ніхто не знав про поклади мармуру на Русі. Ці будівельні деталі привезли до Чернігова майстри, які займалися зведенням храму. Очевидно, за задумом Мстислава, цей храм мав усім демонструвати силу та багатство князя і його князівства. А ще показати, що Чернігів аж нічим не поступається Києву та іншим європейським столицям. Утім, до завершення будівництва свого головного дітища князь Мстислав не дожив. Чернігівський князь помирає у 1036 році. За однією версією, він застудився під час полювання, а за іншою отримав смертельне поранення у бою. Ховають князя у ще недобудованому Спаському соборі. На момент смерті князя Мстислава Спаський собор встигли добудувати десь на висоту 3 метрів. І ось тут ми бачимо цю висоту. Нащадків у князя не залишилося. Його єдиний син Євстафій загинув за 3 роки до смерті батька під час походу на Кавказ. Величезні володіння Чернігівського князівства переходять під владу Ярослава Мудрого. Чернігівські землі стають частиною єдиної Київської держави. Утім, ненадовго. І вже протягом наступних 100 років чернігівські князі матимуть реальну владу у Києві. Про Чернігівську династію – наша наступна розповідь.